опікувалися і хочемо виносити рішення прямої дії на своїй території, які є обов'язковими для виконання органів місцевого самоврядування. Тобто тут трошечки заплутано. А як вони вже їх постворювали і окремі рахунки, що з ними робити? От дивіться, а органи місцевого самоврядування так точно постворювали юридичними особами. І вони будуть висіти в повітрі до тих пір, поки ми не проведемо загальні збори і не перезаснуємо якісь власні внутрішні органи. І тоді ОСНи в нас теж стануть власними внутрішніми органами, локальними колективами, які виносять рішення, частиною власників, які мають права і інструменти. Чи можна через... зараз вислухати представників чи юристів, які з'явились, їх думку і причини, які довели країни до стану та який механізм вони бачать до, або пропонують. Ну, ми це про цей механізм говорили ціле сьогоднішнє засідання, і тому це єдиний механізм, як це зроблено у всіх країнах світу, облікувати національне багатство, почати його контролювати, зберігати і примножувати, і тоді не буде за що виходити на майдани і не буде за що воювати. Тому що це ми з вами породили оці всі неприродні для людини стосунки, коли люди починають війною виясняти якісь проблеми. Тобто мирний діалог, він краще, ніж майдан чи війна. Давайте все це облікуємо і приберемо те, що, за що воюють або майдані. А державне майно входить в національне багатство? Національне багатство – це те, що створило народ. Значить, національне багатство, у нас перелік його в декларації про державний суверенітет, стаття 13 і 14 Конституції, а обліковується воно все в територіальних громадах. За виключенням тільки повітряний простір залишається в державній власності, це держава надає, наприклад, дозволи на перетин нашого повітряного простору, шельф Чорного моря, ну і ще там деякі зони, які належать тільки державі. Все інше обліковується в територіальних громадах. От просто вивчіть європейський досвід, і ви побачите, що це дуже ефективно обліковувати майно в територіальній громаді, тому що, наприклад, якби у нас були територіальні громади в Луганській області, то у нас би обов'язково був би кордон. Тому що територіальна громада, коли бачить, що кордон не облікований, і вона власник його, то обов'язково виникає сигнал до гори, що його треба зробити. А так як не було власника, нікому не було взагалі сигналити до гори і це робити. Весь світ живе, близько, приближує все до тих, хто це все і народжує в творчому процесі. Або гроші дає територіальна громада, ми складаємося своїми податками. Ми за рахунок цих публічних фінансів будуємо якусь публічну власність. І тому ми тільки тут, на своїй території, де ми живемо, ми здатні контролювати ефективно і бачити, як ефективно примножують органи місцевого самоврядування. А куди дінеться, яка допоможе будь-кому зробити, будь-якому інженеру, який працює в цій системі. І не треба ходити ногами тупати, як територіальна громада. Добре. Я прошу пробачення, значить, посадовці уходять, я хочу сказати наступне. Значить, підвести, так би мовити, риску. Значить, у нас є надзвичайно велика програма, яку ми маємо виконати. Значить, повернувшись до того, про що ми казали, значить, я беру за свої слова відповідальність і повідомляю наступне. З деяких пір я стала читати найсвятішу книжку, це Біблія після Конституції, вірніше, Берега. Так от, в ній є такі чітко слова: «Істреблен буде народ мой за недостаток ведення». І коли ми приїхали на Майдан і намагались донести оцю інформацію, яка б не дала можливості реалізуватися цим проєктам знищення нації, революції, потім війни, була поруч, стояла жіночка, коли ми проводили семінар, і говорить: не встигнемо, знищують націю, після того, що нас не пускали і не повідомляли. Тому Майдан оте завдання не виконав. І мета була довести до того, щоб... Я не говорю про рядових майданівців, якою була я і отут люди, а керівники, які кудись нас вели невідомо. Тому зараз нам треба реалізувати і відновити, і показати, що Майдан завершить, тому що з нами знаходяться ті люди, які були від
початку, від першого дня, і стали в цей простір для того, щоб його продовжувати і змінити систему. А змінити систему – це не кожна людина на себе таку відповідальність візьме. Ми взялись, і ті люди, які оформили повідомлення, вже заявили, оприлюднили пропозицію, ми чекаємо, що буде наповнюватись цей процес після серйозних, великих заходів, які ми будемо проводити, окрім цієї програми. Це для співпраці. Якщо цей проект не буде підтриманий, у нас є варіант Б, який не несе не погрози, не загрози, але буде досить потужний, масовий, і ми доб'ємося те, що конституційний устрій буде встановлений нашими з вами силами і з тими чиновниками, які стануть в цей простір. Дякую. Дуже велике дякую.